У ДСНС показали перші хвилини після нічного удару по столиці. За даними Київської міської військової адміністрації, сили ППО збили над столицею більше 20 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55. Уламки впали у кількох районах міста. Найбільше пошкодження було у Дарницькому районі столиці. На СТО виникла пожежа, а в сусідньому двоповерховому будинку вибило вікна. Постраждало 7 людей, зокрема і 9-річна дитина. У Шевченківському районі пошкодило газову трубу, вибили вікна в гуртожитку поруч. Медики госпіталізували 16-річну дівчину, у неї гостра реакція на стрес. А у Святошинському районі деякий час були перебої зі світлом і водою. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко.